особо открытая. Та вже рахуючи ту війну, яка є, ви думаєте, що тут мало? Кого? Кого? Кого за кого проголосуєте? Ні, вам нужно сказати. Я розумію. Не знаю, мені подивила партія Максима Музика. Хто це? Вопрос в другому. Не в другому. Якщо зараз люди поїдуть голосувати такими своїми, то вони будуть голосувати такими своїми. Юлия Тимошенко. А премьер-министром станет Рожков. Все будет неэффективность. Индустриальный бассейн разрушится, а обычный на базу ставит. Не знаю, я буду... Невозможно.